Скандалісти повертаються до Київської міської ради. То серед бажаючих стати столичним депутатом знаходяться колишні бійці молодої команди Черновецького, то спливають люди, замішані в корупційних схемах. І усі як один бажають зайняти хлібне місце в КМДА. Чи вдасться пройти одіозним кандидатам і як змогли відвернути вони увагу виборців від свого минулого? Наступне розслідування програми «Гроші». Доки одні кандидати спокійно виборюють президентське крісло, слава Україні! В столиці розгорнулася справжня битва за місця в КМДА. Звідкіля взялися аж 1500 бажаючих розвивати столицю. Розклеюють свою рекламу на архітектурних пам'ятках, пхають її на бігборди, з якими обіцяють боротися. Але за усміхненими обличчями кандидатів іноді приховуються справи, від яких плакати хочеться. На кожному окрузі по 3-5 таких людей. Які? Саме з команди Черновецького, або не з команди Черновецької, але замішаних в корупційних діях. Любимая, моя. Хто не знає Леоніда Черновецького і його молоду команду? Я за своєю командою зроблю Київ містом, в якому зручно житиме простої людини. Саме ця команда допомагала киянам протягом 6 років, не забуваючи про власні інтереси. За допомогою яких Київ був пограбований не менше ніж на 100 мільярдів. Землі на 75 мільярдів гривень, адмінбудівель на 68 тисяч метрів квадратних. Стільки майна кияни втратили через діяльність молодої команди Леоніда Черновецького. І яке ж було здивування побачити людей, які ще вчора в унісон співали з Черновецьким серед кандидатів депутати КМДА. На білому джипі «Мерседес» з годинником «Шанель» і папкою «Луї Вітон» екс-заступник Черновецького Ірена Кільчицька приїхала на інтерв'ю. Знову хоче до Київради, по Печерську. Тут, якщо вже купувати, так тільки соболями. Або серцем, або соболями. Їй закидали багатомільйонні афери з землею, корупцію в медичній сфері. Загалом, імідж був не найкращий. А у вас мнення серед СМІ, що ви воровали? Лично я или команда? А вот вы в команде были? Вы не относите себя к команде? Нет, я отношусь себя к команде. Да. Конечно, я несу полную ответственность. Але чомусь і сьогодні про свої статки Ірена відверто не говорить. Скільки ви задекларували? Я хотів у вас узнати. А ви посмотрите, це ж декларація. Я навіть теж не пам'ятаю. Ви у мене займалися цим бухгалтер. І зараз чи то на камеру, чи то усім говорить, що помилки визнає. Да, у мене були ошибки. Да, у мене є недостатки, але я вмію це все признавати і справляти. По тому ж Печерському округу балотується і Алла Шлапак, лідер фракції Черновецького. Я, Шлапак Алла Васильівна, балотуюсь у міську раду від Печерська. Саме ця жінка збирала необхідні голоси для блоку Черновецького в сесійній залі. І саме її прізвище фігурувало в скандалі навколо акціонерів «Київміськбуд», коли 80% акцій холдингу продали за якихось 100 мільйонів гривень. Маловідомій компанії «Новий регіон». Її приписують колишньому зятю Черновецького В'ячеславу Супруненко. Але Шлапак активно тоді намагалася відстоювати його інтереси, пишуть ЗМІ. За мною не стоять гучні політичні партії. Це моя принципова позиція. Ми хотіли поспілкуватися з Аллою Васильівною. Знаходимо адресу на офіційному сайті і прямуємо до неї. Дорогою натрапляємо на купу ось таких оголошень. Але Шлапак і над її рекламою одразу згори Петро Порошенко. Наче вона від Петра Порошенка. Невже піар-хід чи все ж таки заручилися підтримкою майбутнього президента? І якщо хтось буде намагатися продовжувати тягнути Україну в минуле, ми скличемо новий Майдан. Дивно, але зараз в її приймальні знаходиться ніхто інший, як кандидат від Петра Олексійовича. Терентьєв Михайло тут. Хоча жителі району кажуть, що вчора тут був штаб Шлапак. Була тут. Тим не менш працівники від Порошенко навіть знають, що говорити допитливим журналістам про Аллу Васильівну. Вона підтримує Петра Порошенка, але вона не кандидат. Керівники виборчого штабу Порошенко і удару божилися, ніяких подібних висуванців не підтримують. Шлапак не йде з нею. Петра Порошенка не теж не йде. Самозванка. Вадим Столар, кандидат в депутати КМДА, усміхається жителям оболоні.
Колишній член партії регіонів в 12-му році став фігурантом скандалу з відомою багатомільйонною аферою «Еліта-центр». Кажуть, що саме Столар входив до засновників цієї компанії. Кандидат в столичні депутати – сам порушник закону. Ми показували раніше, як безвідповідально Вадим Столар ставиться до плати за комунальні послуги. Так, Вадим Михайлович. 145-та квартира, да? Так, і це 73 тисячі довго у нього. Я думаю, да? А тим часом грався у Верховній Раді годинником за 200 тисяч доларів. Але виборців переконує в своїй бездоганності. Ну, ми, в крайній мірі, не говоримо, а діли. Ще один скандальний кандидат по Дарницькому району – Світлана Берзіна, екс-директор столичного зоопарку. Захисники тварин звинувачували її в організації підпільних собачих боїв. І вже через 3 роки управлінням зоопарку Світлану Берзіну звинуватили в необґрунтованій розтраті мільйонів гривень і скороченню поголів'я тварин наполовину. Хоча сама Берзіна відкидала усі звинувачення. Всі птиці на момент моєго уходу з зоопарку сиділи в клітках на центральній алеї, я їх лично бачила. Фактично на 1500 людей, які балотуються, це близько сотні негідників. І вже за лічені дні ми дізнаємося, наскільки купилися виборці на цих одіозних кандидатів. Вже через рік на сформовану команду і киян чекають ще одні чергові вибори – мера столиці.